Главное, чтобы она не сприснула на эти, на стекла. Сбоку вставай, сбоку. Я хочу скинуть ее. Все. Что там ты? Не открывайся. Что-то болтик где-то забудь. Так вот так вперед ей нахилять, если не? Монтажку надо. Сейчас, пежди, ось он. Сейчас, внутрь. О, есть. Там болты, чи направляющие какие-то, чи... Почти. Не, эти ж брезовики я не откручиваю. Привет, Украина. Помаленьку барижим. Сподіваюся, що це буде одна з останніх серій, хоча б по UMZ, бо ми його ніяк. Ще є багато цінного. Що ви вмираєте? Ладно, так. Короче, ось кому надо кабина, состояние идеальное просто. Собі оставив, ну, людям надо. Або піде на переплавку на нову кабину, або так. Кому надо кабриолет. Так, ладно, все, по ділу. Значить, по запчастинах UMZ декілька деталей, декілька дрібничок, UMZ і не тільки, і все інше. Значить, що у нас мається? Мається капот з підйомним механізмом, як на МТЗ-82, повністю в комплекті, без передніх і бокових решіток і цих, як їх, щитків, коротше. Колесо переднє UMZ одне зібране в комплекті з диском, є пару тріщин, але не глибокі. Тобто, якщо так, ставить або на запаску, нормальний варіант. Диск UMZ передній теж в нормальному стані. Скло Нива СК5, кабіна, це ж, по-моєму, нижнє, ліве, ну, бокове оце ще з лівої сторони, над хвірткою. Радіатор охолодження МТЗ 80-82, алюмінієва серцевина, бачок нижній залізний, верхній пластик з дифузором. 3 роки радіатор убрався новий, не тече нічого, на тосолі працював весь свій час роботи. Так, ну це ми коробок відкрили, це поки що не буду показувати. Так, бак паливний з такою довгою горловиною, в принципі, так, не гнилий, якби ми його ні разу там не підпаювали, не лічили, нічого, не тік, з краном, все якби більш-менш по-людськи, бак юмезовський. Так, далі, давай тут спочатку подріб'язку. Значить, дивіться, що в нас? Двері, вхідні тракториста, ну, ліві, праві двері, люк, покажи ближче. Люк кабіни саморобний разом з ущільнювачем, прозорий, з оргскла, скріпленнями з усім. Ви знімаєте свій старий, одягаєте ущільнювач і ставите оцей люк. Все, все якби в комплекті, без питань. Переднє скло маленьке, оці 3 штуки є, 2 тоновані, одне не тоноване десь валялося. Ну, не важливо. Та Юр, ще яка різниця. Та воно, так? Да? Воно. Так, що у нас? Бокові 2 штуки теж тоновані, ну, скло на малу кабіну. Це у нас іде з жопкою. Це з жопкою йде. Да, ну, в комплекті, якщо комусь треба буде, ми з жопкою його продамо. Так, ручник на UMS малу кабіну. Завіси йдуть, якщо що, з дверьми. Місця під колонки музичні, кому треба, якщо ось такий вигляд мають. Не потріскані нічого, трошки в пилючки, якби кому цікавіше буде, фото скину в Viber чи ще десь. На PSP 1.5 ріжучий апарат новий, пару шайб демпферних і оця муфта з'єднувальна. В принципі, якщо хто буде брати оцей ріжучий апарат, віддам оце і оце безкоштовно в нагрузку до ріжучого апарата. Вал рульовий UMS, не гнутий, нічого, рівненький. 2 шатуна SMD, колінвал D50 за бросову ціну, масляний насос в двигун SMD.
привід НШ-10 СМД, первичний і вома, і щеплення основного вали ЮМЕЗа, кріплення гідробаку на ЮМЗ, два фільтри грубої очистки старого зразку, сонячна шестерня на ЮМЗ, абсолютно нова, ні разу ніде не ставилась, колись на металобрухті побачили, купили. Два ящика інструментальних. Ну, об'єм поміряємо, в общем, хто зацікавиться, поміряємо. ЮМЕЗовський ящик під інструмент теж, якщо кому треба. Драбина в кабіну ЮМЗ, в малу, якщо кому потрібно теж. Кріплення, ну це так, знайшли, валялося на Ниву СК5, це під обшивку, кому цікаво. Диски на колеса на прополочний 5х10, оці розмір, на під жміля, коротше кажучи, є декілька комплектів. Кому цікаво буде. Відвали оці на ПЛН, виходить, ось такої форми два штуки. Не знаю, як називається, бо немає гравірування, не бачимо. Ну, вони нові, не ставились ще на плуга. Так чи ні? Ні-ні-ні, це сюди, по-моєму. Ось. Це ось, по-моєму, ось дивіться, оце сюди грудинка є, якщо я не помиляюсь, ну, по розмірам підходить. І звичайні циліндричні чи культурні, як їх правильно, як у нас стояли, два культурних, виходить, відвали, оцей і цей. Так, далі, що у нас? Фара ця, підсвітка, коротше кажучи, в кабіну, в ЮМЗ, з малої кабіни, що у нас стояла разом з кріпленням. Поліки в кабіну, кому, якщо потрібні, не гнуть і нічого в нормальному стані, якби, це таке, навскидку. Жопка оця, ось повністю в комплекті, виходить, зі склом оцим, що сюди, якби, з боковими, да, з оцим всім ділом, желізом. Ну, я ж кажу, детальніше, кому буде цікаво, розповімо. Так, оце ще діло, така спроба, якби пару днів спробуємо. Це арка ця, що спереду кабіни кріпиться, разом з вухами кріплення до лонжеронів, оце ж, що прикручується сама кабіна. З усім цим гамузом, коротше кажучи, кому треба буде, дивіться. По коробку, по мосту задньому, значить, дивіться, оце в такому стані, зараз покажемо ці трошки шестерні, зведуся, в якому стані. Ну, в принципі, стан, я б сказав, ідеальний. І шестерні, оце нова, ось точно я бачу, яку міняли, вона як нова, дивись. Да? Ні, та включи, ти не включиш, ти ж не прокрутиш, він же ж у нас на полосях стоїть. Та воно видно, що дивись, в принципі, ось нова, оце точно нова, ось вона, ну, колір трошки, нова, да, да, оце нова. І от на нижньому валу ми щось ще міняли десь там. Ну там три ж ми всього поміняли. Чи три міняли, да? Три, по-моєму. Ну, коротше, три от пари, це ж одну, другу, третю, задню ми ж не трогали, по-моєму. Mm. Ну, я не по, це на відос дивиться. Ну, коротше, задня кажучи, перша, да? Коротше кажучи, стан шестерень цілком прийнятний, цілком нормальний. По сонячним і сателітам теж, в принципі, особливо ніяких там люфтів, нічого такого немає. Звуків теж, він працював цілком нормально, мост. ВОМ стоїть повністю в комплекті. Тобто, бросова ціна, якщо отак, от зараз він в такому стані, ось бачите, покажу без промежутки. З цими, з кришками, з усім, 10 тисяч гривень в зборі. Оце отак, от з коритом, оце ось так, без задньої навіски, тут її немає вже, щоб бачили, 10 тисяч. Або, хто первіший, кому потрібні інші запчастини, почнемо розбирати по запчастинах. Це все, все, що кому потрібно, абсолютно, починаючи від полуосі, закінчуючи шестернями там, і всім іншим. Корито, можливо, кому пусте треба буде. Ну, коротше, будемо домовлятися. Це без проблем, без питань, якби. Єдине, що... Ага, дивись, бачиш, я думаю, мені показалось десь. Зубка нема. Ага, половинки зуба нема. Я думав, що мені здалося. Ну, піде на метал, значить. Ну, да, бачиш. Ну, так, да, оце єдиний такий мінус. Ну, дивіться, якщо хто буде брати ціляком, ми оту сонячну вам дамо. Заберете її разом з мостом, хто ціляком буде мост брати, ну, це скільки років віддамо. Ми її, наверное, так робимо? Ну, не знаю, Юр, ну, вроді, ні, ну, ми вроді ремонтували, не було, не може це, так. Да. Ну, коротше, хто буде брати ціляком мост, дамо ту сонячну нову, дамо, і по-любому ж його треба буде перемивати перед цей, ну, щоб якщо для себе збирати. Так, це є, в принципі, на цьому і все, більше по запчастинах у нас неначе нічого немає, ну, якщо буде, то будемо барижити і далі. Будемо знімати далі відоси, бо можна це робити, я бачу.
бо у когось магазини є свої, а у когось немає магазинів. Ладно, будемо завершувати. Ось таке все діло. Контактний телефон Viber і для дзвінків буде вказано в описі під даним відео зразу і в першому закріпленому коментарі. Це все для зв'язку, комусь що чи цікаво. На жулі там запчасті поставили. Ой, та ну тебе з твоїми жигулями, там сильно багато їх. І на, да, і на жигуля там чимало що ще є. Мост задній, да, на Easy, профіль Easy.ua, да, чи як він там називається? Да, буде посилання в описі теж, це на Юрковий профіль. Там він барижа жигулями ще до сих пір. Так що так, все, дякую за перегляд. Ця інформація в раніше вказаних місцях.